Стрітбол – гра, яка, на думку багатьох фахівців, уже невдовзі в Україні може позмагатися за першість щодо популярності з королем спорту – футболом. Адже вуличний баскетбол в усьому світі і особливо у нас набуває широкої популярності та розвитку. Переконалися у цьому мешканці та гості Івано-Франківська. У центрі міста відбулася відкрита першість області з баскетболу 3x3, участь в якій взяли більше 40 команд з усієї України. Змагалися баскетболісти різних вікових категорій. Турнір об'єднаний, а тому участь у ньому брали команди як хлопців, так і дівчат. Це відкритий чемпіонат Івано-Франківської області в рамках Української стрітбольної ліги. Турнір проводиться за підтримки Олександра Шевченка, депутата Верховної Ради України. Що можу сказати? Це неодноразова акція. Ми домовились з командою фахівців, які працюють в рамках Інституту розвитку Івано-Франківська «Новий Івано-Франківськ». І ми будемо популяризувати цей вид спорту, стрітбол, на Прикарпатті, тому що успіхи є. Наша жіноча збірна України – срібний призер перших європейських ігор. Через велику кількість команд, які приїхали до Івано-Франківська з усієї України, розпочали турнір самого раночку і тривав він до кінця дня. Емоції гравців передавалися вболівальникам і навіть перехожим, які не є прихильниками баскетболу. Але азарт гри змушував їх затриматися і довгий час спостерігати за вуличними баталіями. Що вже казати про самих баскетболістів? Це дуже круто, це такі емоції, коли ти біжиш. Зі всією скоростю. Мені ця гра дуже подобається, це гарні емоції, це багато відкриттів, відкриття великі. Я просто хочу досягнути великі вершини. Коли ти граєш в баскетбол, ви стаєте одною командою, по-перше. Потім ця команда лишається і подальше. І вона може тебе, люба людині дзвониш ніби, і вона може підтримати в любу скрутну хвилину. Високо оцінюють організацію таких турнірів, а також охоче особисто беруть у них участь спортсмени, які вже досягли у цьому виді спорту високих результатів. Класно, що є такі турніри для дітей. Все це починається з самого дитинства, тобто зацікавити дітей, якісь кубки, якісь медалі, все це, цікаво, круто, і діти приходять, займаються, виграють, хтось програє, але це все досвід. Ми популяризуємо для того, щоб діти пішли в секції баскетболу, діти пішли, відірвавшись від своїх комп'ютерів, ноутбуків, телефонів, пішли займатися взагалі видом спорту. І в нас скоро 1 вересня буде набір в спортивні школи, якраз баскетбол ми і популяризуємо, щоб як вид спорту один із пріоритетних в нашій області. До речі, Івано-Франківськ нині в очікуванні іще одних дуже важливих змагань. Найближчим часом ми привеземо майданчики і проведемо міжнародний турнір і фінал чемпіонату України з баскетболу 3x3 саме в Івано-Франківську на цьому вічовому майдані. Ще одна приємна інформація. За ініціативи народного депутата Олександра Шевченка у мікрорайонах обласного центру будуть встановлені спортивні майданчики для гри у стрітбол. Тож, молоді люди, приєднуйтеся до гри. Я їм порадила, бо вони спортом займалися, бо зараз дуже багато хвороб можна якраз. Сколіоз, зір, так як у мене, наприклад, я в лінзах зараз. І варто займатися спортом, бо це потім буде далі потрібно. Чим більше молоді буде займатися спортом, тим здоровіша буде українська нація і сильніша від того держава.